Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Минулого тижня до державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод», більш відомий нам як завод імені 61-го комунара донедавна, зайшов на ремонт ракетний катер «Прилуки» Військово-морських сил України. Водночас на підприємстві ремонтуються три цивільні судна. Є у нас і ще один інформаційний привід для того, щоб сьогодні поговорити саме з директором, генеральним директором державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод» Валерієм Калашніком. Я вас вітаю. Вітаю. Ну, ще один привід, про який я згадаю, це той факт, що підприємству рівно 230 років. Завод на один рік старший за місто Миколаїв. Отже, заводу 230. Я вас вітаю, звісно. Вітаю всіх, хто має відношення до підприємства і мав. Але сьогодні не дуже святковий, тим не менш, настрій, тому що більше говоримо про проблеми. Незважаючи на те, що зараз якась робота все ж таки у підприємства є. Ну, спочатку я пропоную все ж таки невеличкий відеосюжет про факт, так би мовити, приходу катера на підприємство. Це завжди видовище для миколаївців, розведення мостів. Взагалі, навіть невеличкий військовий корабель – це радість для миколаївців. Подивимось відеосюжет, потім продовжимо. 12.10. Ракетний катер «Прилуки» наближається. Співробітники комунального підприємства «Експлуатаційне лінійне управління автодоріг» розводять конструкцію. Перекривається повністю рух, закриваються шлагбауми, і після цього безпосередньо з пульту розпочинається управління розведенням мосту. На кінцевих, з Варварівського напрямку і з міста, знаходяться працівники під мостовою частиною, які відстежують роботу всіх механізмів. Ракетний катер «Прилуки» проходить під Південно-Бузьким мостом і рухається у напрямку Інгульського. Перетнувши другу конструкцію, він зайде у акваторію Миколаївського суднобудівного заводу. Два роки тому катер, якому зараз 38 років, вже був тут. Ці ракетні катери призначені для ураження бойових кораблів, транспортів і десантних засобів противника в морі та місцях їх базування в ближній морській зоні. Люди спостерігають за проходженням судна. Перше бачила військовий корабель тут, коли приїздив президент Порошенко. І ось сьогодні вдруге. Цікаво, розвели мости. Інтересно, розвели мости. Кораблі в наш час до нас не заходять. Дрібний судоремонт. Раніше, коли великі кораблі заходили або будувалися, тоді було добре. Тоді було веселіше. Наразі нічого веселого сказати не можу. Що є, то є. Хорошого нічого, те, що заводяться ось ці кораблі військові. В нас їх залишилось 2 чи 3 всього на всю Україну. Вірно? Ну це хочеться лише плакати. Хочеться, щоб вони звідти виходили, якби нові, блискучі. Ви дивитесь «Тему дня» в прямому ефірі. Як завжди, ми готові приймати дзвіночки за телефоном студії 76-92-33. Якщо маєте запитання, побажання, будь ласка. Наскільки складно навіть таке замовлення сьогодні отримати? Чи воно само до вас приходить, чи доводиться все ж таки шукати і просити? Ну, це робота з командуванням Військово-Морських сил України, яку ми ведемо регулярно, з приходом їм на це підприємство. Це ж не перший пароход, який ремонтується, вже на нашому підприємстві, тому ми не бачимо особливих складностей. Головне, щоб було фінансування для виконання цих робіт, які нам довіряють Військово-Морські сили. Буде фінансування, будуть закази. Ми буквально вчора з моїм колегою, з оператором, спостерігали за тим, як вже здійснюється ремонт катера, можемо трошки проілюструвати, а ви трошки розкажіть про те, що саме має бути зроблено. Говоріть. Ну, значить, здесь по ремонтной ведомости, это ремонт там донобортовой арматуры, штатный доковый ремонт, замена металла наружного корпуса, порядка 50 квадратных метров, ремонт горяща. И впервые по нашему предложению, по согласованию с командованием военно-морских сил, будет проведена агрегатная замена на этом корабле. Поэтому мы планируем его в конце ноября закончить ремонт. І він йде на службу Військово-Морських сил. А агрегатна заміна – це що? Агрегатна заміна – це охолодителі, масляні і водяні, які обычно раніше робився ремонт.
оно уже в таком состоянии, что ремонт уже невозможен, поэтому, чтобы корабль не потерял свои мореходные качества, принято решение по грязное заявление, которое будет выполнено на нашем заводе нашими специалистами. Угу. Якщо порівняти її з тим ремонтом, ви, напевно, в курсі, який 2 роки тому здійснювався, це більш серйозні процедури? Це більш серйозна робота. Це якраз те, що не зроблено було в минулий ремонт, тому що відсутствували спеціалісти, не було, може бути, і такого великого бажання ці роботи робити. Але зараз вот всі роботи, які були там охвачені, ми взяли, ми їх зробимо, безусловно. От коли тільки інформація з'явилась про те, що катер прийде на ваше підприємство, я розумію, що це може бути військова таємниця, але з'являлись в інтернеті, в соціальних мережах такі коментарі, що, можливо, його будуть якось переобладнувати для випробування нових видів ракет протикорабельних. Так, ця можливість залишається, ми зараз не будемо об цьому говорити, це стане трохи позже нам абсолютно ясно, але поки в ремонтній відомості переоборудовання ракетних устройств в ремонтній відомості відсутствують на сьогодні. Ну, в принципі, зрозуміло. Завдяки, за допомогою яких ж кораблів використовувати, здійснювати ці випробування, якщо не таких ракетних катерів. Водночас кілька цивільних суден у вас, зараз теж можемо проілюструвати, показати їх коротенько, а ви просто перелічте, що це. Я бачив, я зрозумів, там 2 лосманські катери, гідрографічне судно. Суда наших партнеров, которые нам доверяют свои объекты на ремонт. Это госгидрография. Вот стоит как раз судно ГС-82. И лоцманские катера администрации морских по порту Украины. Это уже не первые заказы, которые мы исполняем для этих предприятий. Поэтому они посмотрели, как мы делали их в начале года. И опять же доверили нам вот эти 3 объекта. Мы еще ждем один пароход большой морской буксир от Одесского морского порта. Контракт підписаний, ми чекаємо його прибуття на завод, щоб теж взяти його в ремонт. Ну, от ці замовлення, які зараз виконуєте, це, ну, з одного боку, начебто невелике завантаження для заводу, для серйозного такого підприємства. Але, з іншого боку, як у вас зараз із кадрами? Чи вистачає своїх, чи там підрядники працюють? Так, ви совершенно праві. Це, звісно, не об'єм для нашого заводу, але, тим не менше, ці пароходи, які зараз в ремонті, нам дозволили загрузити наших основних спеціалістів, основних производственних робочих. Это мы уже сделали. У нас сейчас проблема по цехам машиностроения. Вот здесь проблема. Заказов очень сложно найти. Оборудование есть. Специалистов, может быть, еще и недостаточно у нас. Но вот очень сложно найти заказы. А основные производственные рабочие, это такие как сборщики, сварщики, механики. Мы уже загрузили этими заказами их полностью. Mm-hmm. Я там, коли ми проходили по набережній, ще побачив Сватове. Він вважається також військовим кораблем, але там, я так розумію, дуже багато роботи. Це десантний катер Сватове. Знаходиться у нас на території вже не перший рік. Ми з Міністерством оборони, я як генеральний директор Міністерства оборони, підписано мирове соглашення по цьому заказу. Зараз це мирове соглашення чекаємо появлення в Ніколаївському хазяйственному суді. Там рішення буде положительне, це совершенно ясно і понятно, тому що 2 суб'єкти договорились об этом, уже в мировом соглашении об этом сказано. І я абсолютно уверен, що в цьому году ми підпишемо договор на ремонт десантного катера Сватове. Договор буде переходящий на следующий год. Тобто, учитывая, что назначение в этом году оставшееся в военно-морских силах уже мало денег, мы часть денег возьмем, сделаем работу, а остальное перейдет на следующий год, мы его закончим в следующем году. Там работы действительно очень много, там порядка, ну, до 9 месяцев будет идти ремонт. Там, ну, если вы видели, там новый корпус, полностью надо делать. Там так, я бачу, что там майже нічого не залишилось видно. Да. Якщо, ну, будемо сподіватися, тим не менше, якщо припустимо, буде дуже велике замовлення на ремонт, можливо, того самого гетьмана Сагайдачного, або тим більше, якщо з'явилися замовлення на будівництво якогось судна чи корабля. Як тоді буде із кадрами? Чи є можливість повернути хоча б когось із тих, хто просто пішов з заводу, чи, можливо, працює за кордоном? Ми вже самі говорили, що, ну, нет такого, як раніше було, що кожен завод має там велике множество
кадровых работников, учитывая, что, к сожалению, госзаказа на предприятиях на сегодня нет. Ну, там, кроме отдельных предприятий, это понятно. Поэтому те люди, которые находятся в регионе, в нашем, в Николаеве в частности, потому что многие действительно работают и во Франции, и в Болгарии, и в Прибалтике, очень много людей работает. Но те, кто остался здесь, при условии того, что будет финансирование, будет работа, они готовы прийти. Я не сомневаюсь в этом абсолютно, что мы нахватим на любые работы по ремонту и по новострою. Что касается о госзаказе мы заговорили. Две недели назад было заседание межведомственной комиссии при Совете национальной безопасности Украины, куда были приглашены и мы. Вел Павловский Игорь Валентинович эту нараду, где было предложено нам рассмотреть на следующий 19-й год и 20-й год в дальнейшем 30 единиц военно-морских сил Украины и 5 единиц морской по пограничной охране Украины. Ремонт. Да, да, это все ремонт. То есть принято решение максимально восстановить боеспособность наших военно-морских сил. Поэтому мы сейчас ждем от командования морских сил график, который будем рассматривать. То есть, плановая пошла работа в этом направлении. И если это все так, как обсуждалось буквально две недели назад на заседании Международной комиссии при РНБО, так это все и сбудется, а я надеюсь на это очень, тогда здесь надо будет уже крепко думать о том, где брать кадры, чтобы все это охватить. Потому что все охватить сразу же нельзя, учитывая, что на заводе находится только один док. А это все ремонт, это масса доковая, то, что не сможем поднять краном на стенку. І ці плани, поки що, дай Боже, щоб вони здійснилися на тлі того факту, що багато мільйонів ще залишається заборгованість перед працівниками заводу. Я не знайшов якихось свіжих даних, начебто в березні було 30 мільйонів 300 тисяч, минулого року, я пам'ятаю, було 65 і більше мільйонів. Скільки сьогодні і як іде? Дивіться, задача моя, як генерального директора, зараз вийти на оплату текущей заработной платы работников. К сожалению, при том соотношении основных производственных рабочих к вспомогательным, к ИТРовскому составу, это практически невозможно сделать. Поэтому сейчас принято решение о приведении в соответствии. То есть добавлять профессии основных рабочих и уменьшать тех, которые в силу уже... Да, на невыробничьих. Поэтому Укроборонпромом принято решение ежемесячно. И это выполняется. Это уж сейчас мы ожидаем уже четвертый транш в районе 3,5 миллиона гривен к нам заходит. Мы рассчитываемся с людьми, гасим задолженность, которая существует. Старую задолженность гасим этими деньгами. Готовятся списки, готовятся люди, они пишут заявления, мы работаем с исполнительной службой. И закрываем эти долги. Да, хотелось бы быстрее, хотелось бы вообще мгновенно это все сделать, но, к сожалению, возможности вот такие, которые у нас есть, мы эти и используем. Поэтому подписан нами график, он там захватывает 2019 год до середины. Та сумма, которая выделена Укроборонпром, она внесена в уставной фонд предприятия, и мы сейчас над этим работаем. Поэтому, как только мы приведем в соответствие, хотя бы, даже сейчас будем об этих цифрах говорить, мы стараемся привести, чтобы денег, те, которые мы зарабатываем на судоремонте, а следующий год еще больше будут у нас заказы, я в этом даже не сомневаюсь, нам их должно хватать на текущую, потому что, вы же понимаете, сколько бы ни было на заводе людей, хоть 10 человек, а охрана, цех энергетический, который обслуживает это все, это большие затраты, поэтому... Поки от так. Коли говоримо про перспективи замовлень, вже не один рік, правда, на рівні чуток поки що, звучить інформація про те, що можливо добудовувати корвет, який закладений давно на Чорноморському суднобудівному заводі, вже скільки, 6,5 років тому закладений, здається, так? Що добудовувати буде саме ваше підприємство? Які шанси? Смотрите,
на сегодня как бы ситуация, она с одной стороны крайне понятна, а с другой абсолютно непонятна. Потому что действительно с 2013 года заказ, повторяю, гособоронзаказ находится на Черноморском судостроительном заводе. И с 2013 года финансирование его остановлено. Совершенно непонятно почему. На прошлой неделе был рядовый комитет, который готовит постановление уряда. В том числе и рассматривался вопрос по корвету. По непонятным для меня причинам вопрос был снят уже в процессе рядового комитета на рассмотрение. Рассмотрение был снят. Поэтому опять судьба гособоронзаказа, она остается за кадром. Мы не понимаем, что будет с ним происходить. В то же время мы понимаем, единственный верный путь его достроить, он есть, и мы его излагали и готовили на рядовый комитет эти материалы, но, к сожалению, вот он не там, заказ стоит на Черноморском заводе, работы никакие не ведутся, и я даже не могу прокомментировать, почему это происходит и что мы ждем. Мы знаем прекрасно ситуацию на Азове, мы знаем ситуацию на Черном море, мы знаем состояние наших военно-морских сил. Конечно же, за те 4 года можно было уже о нем забыть и начать строить давно другой, и была бы ситуация, наверное, немножко другая. Чи може бути, що ті керівники, які приймають такі рішення, вони намагаються якось зекономити? От знову ми чуємо про те, що будуть американські кораблі. Ось днями про те, що начебто в Данії можуть купити. Правда, ті, які списані вже давно, і тим не менш. Може це дешевше? Я не знаю, скільки це дешевше, і як це все, а не зачем це все робиться, ну мені непонятно. Ведь при будівництві корвета, на котором мы сейчас говорим, значит, ну, ни одно же предприятие наше, либо что-то, неважно какое, ну, предприятие судостроительной Украины, оно же там не одно будет задействовано. Там будет задействовано огромное количество предприятий. Говорили понад 30 українських виробників. Українських предприятий, які, ну, дуже високотехнологічні предприятия. Це ж економіка, це ж розвиття, це шаг вперед. Тому отак от розцінювати його, що купити там, поставити сюди, і потім що з ним робити, що ж непонятно. Какое-то непонятне изделие, яке вже там непонятно скільки лет. Тому, на мой взгляд, це совершенно неправильне рішення. Може бути, на какой-то дистанции, дуже короткой, якщо є готові об'єкти, є на цей день, можно это сделать, если это надо, необходимо действительно стране. Но, на мой взгляд, надо было бы строить у себя. Мы, если вы читали, вот было недавно заявление американского эксперта, почему Николаев не строит настоящие корабли. Оно было у нас вот в Николаевском медиа. И его интересно, почему. Он так и спрашивает, а почему мы не строим настоящие корабли? Зачем? Почему? У меня тоже на это ответа нет. Можно много запитань, почему у нас доріг немає нормально. Ну, практично немає. Є там показові трошки. Технічно, ну, скажімо так, юридичний бік справи ми не можемо, мабуть, з вами зараз обговорювати, тому що корвет закладений на підприємстві, яке є в приватній власності. І що закладки на стапеля нет, він собран в блоки. Ну, він склад. Я маю на увазі, що закладка відбулася і виграло конкурс підприємства, яке є в приватній власності. І це питання юридичне, чи можна якось його вирішити. А технічно, наскільки це складно звідти до вас перенести? І скільки часу могла б зайняти добудова? Ну, все ж опять залежить від об'єму фінансових средств, які можна тут примінити. На сьогодні технічно є можливість його достроїти до спуску на воду тільки на Чорноморському заводі. Другого варианта просто нет. Вес блоков таковой, что он не позволяет перенести ни на одно из предприятий Украины, которые есть, которые могут его достроить. Поэтому на правах субаренды, либо взять в аренду стапель Меридиана Черноморского завода, любое предприятие, которому Укроборонпром, либо кабинет министров, либо СНБО доверит его достройку, может это сделать. После этого он переведется уже на по воде на достроечную набережную, будет уже там доходить его достройка. На мой взгляд, наше предприятие имеет все шансы, оно ближе всех. И на нем работают те сейчас, кто начинал этот корвет, кто глубоко в теме. Ну, мабуть, тому що ви керували Чорноморським судобудівництвом саме в той момент, коли відбувалося закладення. І другі люди, і фахівці, які з вами були там, вони зараз з вами і далі працюють. Тобто ви в курсі всіх подробиць. Він ще не встиг застаріти.
Ну, смотря с какой стороны к этому подходить. Может быть, некоторые вещи, может быть, надо было еще и упростить на нем. Ну, как на мой взгляд, знаете, фотоэлементы при отмытии рук я бы вот устранил бы, оставил бы рожковые экраны. Зрозуміло. Ну, там дуже серйозна частина – це озброєння. Да. Але тоді ще мені говорили проєктанти з нашого раніше казенного, тепер державного підприємства, досвідного проєктного кораблебудування, що коли питання поставало про те, що можна було використовувати російські зразки, вони говорили, що ті не набагато дешевші і відчутно гірші за своїми якостями. Тобто я думаю, що все ж таки там європейські озброєння... образці в самого високого рівня, вони приміняються на ньому. Це зараз те, що є от у нас. Ну, мають бути. Мають бути використання. Ще один фрагмент, на жаль, котрий не кращим чином характеризує ставлення держави до останнього державного підприємства, суднобудівного, останнього державного, в переліку стратегічних. Грошей на нього нема, але воно стратегічне. Минулого року знову говорили, як варіант, один з варіантів знаходження коштів і на погашення заборгованості, можливо, на якийсь розвиток заводу, про продаж крейсера. Той, що називався «Україна», потім відмінили рішення про те, що він так має називатися. Тим не менш, ракетний крейсер, який з 1990 року спущений восени і стоїть біля причалу, нікуди так і не встиг піти. Цікавою була реакція прем'єр-міністра України на цю пропозицію. І мені особисто здалося, що Володимир Гройсман плутає крейсер, який стоїть з 1990 року, недобудований ракетний крейсер, і корвет, який закладений 6,5 років тому на Чорноморському суднобудівному. Давайте послухаємо, що говорив Володимир Гройсман про можливість продажу крейсера. Ну, принаймні, йшлося саме про це. Ну, і потім прокоментуємо. А щодо тиску на уряд щодо продажу корвету, який будується. І я коли почав вникати в це питання, тобто дати дозвіл на продаж, я вважаю, що це питання дозволу на продаж носить абсолютно корупційні ризики. Більше того, я вважаю, що у нас можуть бути проблеми з тим, що невідомо, яка країна ще може заявитись на купівлю цього бойового корабля. І тому я звернувся до Національної поліції, щоб провели перевірку. Не треба спекулювати. Я говорю відверто зараз абсолютно. Я говорив це людям сьогодні. Я нікому не дозволю маніпулювати державним інтересом, прикриваючись проблемами людей. Тому треба знайти інші варіанти, інші рішення, які дозволять погасити людям зарплату і запустити будівництво суден. Я не знаю, звісно, чи... Більше сьогодні вже знає наш прем'єр-міністр про те, скільки кораблів будується в Україні. Про крейсери. Які взагалі є варіанти? Тому що це настільки застаріла і страшна проблема. Дійсно, варіант, на мій взгляд, він є. І він єдиний, опять же. Тому що всі остальні варіанти, вже стільки їх було, обсуждалось, і всі вони відброшені. От смотрите. От на сьогодні для мене, опять, ситуація, ну, крайне непонятна. В ноябрі 2015 року на заседании РНБО принимается решение о демилитаризации этого объекта, крейсера, в ноябре 2015 года. В декабре 2015 года президент Украины Петр Порошенко подписывает указ о демилитаризации данного крейсера. 15-й год, декабрь месяц. Сегодня 18-й год, декабрь месяц, не за горами. Прошло 3 года. Подготовлено огромное количество постанов по этому поводу. Готовил их Укроборонпром, готовил их Министерство обороны, привлекали все министерства. На сегодня ни одна постанова не подписана. Я когда пришел на этот завод, мы создали очень серьезную рабочую группу, Укрспецэкспорт, Укроборонпром, заводчане, институт казенный, те, кто понимает в этом объекте. Выработали постанову всеобъемлющую, которая всем открывает глаза, развязывает всем руки, всем все ясно и понятно. Эта постанова попала в кабинет министров, и она до сих пор не подписана. Непонятно, почему ее опять вернули в Министерство обороны и так далее. То есть какой-то футбол идет совершенно. И, но это при том, что ну, завод имеет задолженность по заработной плате немаленькую. Задолжали заводу Министерства обороны за содержание крейсера более 80 миллионов. Завод за свои средства его содержит. Мало того, мы уже привлекаем специалистов
Южного турбинного завода «Заримашпроект», да, мы привлекаем специалистов Николаевское предприятие «Эра», которое просто, и мы должны уже перед ними, и ничего не происходит. Мало того, есть же проблема военно-морских силах. Тот ЗИП, то оборудование, которое находится сейчас на крейсере, оно может быть использовано на том же «Гетмане Сагайда», чем на флагмане, который сейчас будет идти в ремонт. А постанова, говорящая о демилитаризации крейсера, не подписана. Я сейчас, вот буквально вчера, мы подготовили обращение секретаря национальной безопасности Александра Валентиновича Турчинова, где все четко указали. Потому что в конце концов, так скажем, знаете, пищевой цепочки, оказывается, 61-й завод Николаевский судостроительный. Да? Поэтому мы заинтересованы в первую очередь в этом, чтобы там начались работы. Как только будет подписана постанова и начнется демилитаризация этого крейсера, вот тут надо будет уже подумать, где брать то количество людей, будут привлечены все, кто может. Огромный объем работы, я думаю, он займет не менее двух лет, для того, чтобы эту всю работу выполнить. В дальнейшем пусть государство рассматривает вопрос о продаже данного ракетного крейсера. И я думаю, что есть кому продать, и в нормальные руки, скажем так. И за нормальные деньги. Потому что сейчас сотни миллионов долларов стоят на заводе, и все от них отказываются. Министерство обороны говорит, это не наше. Как это не ваше? Когда договор на строительство его подписан. Как не ваше? То есть на основании вывода там, аудита в 2015 году, кто-то там, извините меня, подписал, что счел, вернее, что нецелесообразное использование бюджетных средств на его содержание, а целесообразно его губить. Вот здесь бы надо было бы разобраться и в конце концов принять решение. Нужен крейсер, давайте им заниматься. Не нужен, ну дайте команду, подготовьте проект постанови о его утилизации и закроем эти вопросы все. Но так не может быть. Эта бесконечность, она уже как бы, но она не может быть. Надо что-то сделать, Будем вважати це оптимістичною нотою. Дякую, вам, дякую всім, хто був з нами. Побачимось.